вітання, п'ятниця, а значить, робочий тиждень завершено. Підсумки дня, що минає, вже за мить. Перший кандидат у мери є. Тест-драйв на інвалідному візку та вивчення мови жестів. День доступності по-вінницьки. Астрономічне шоу від кривавого місяця. Депутати Вінницької міської ради за зрозумілі і адекватні тарифи на енергоносії. Вони мають формуватися прозоро та не бути космічними, вважають у профільній комісії міськради. У зв'язку з чим апелюватимуть до уряду, Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та профільний парламентського комітету. Відповідне звернення ухвалили сьогодні на сесії міськради. Нині ЖКГ субсидіями користуються 44 тисячі вінницьких сімей. Втім, городянам все сутужніше платити за комірне. І до кінця року державної допомоги потребуватиме кожна друга родина, кажуть у мерії. Нагадаємо, з 1 вересня світло подорожчало на 25%. Тарифи на комунальні послуги через підвищення вартості газу зростали впродовж року. Разом з тим, відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, заплановано ще декілька етапів зростання до 2017 року. Проблема в тому, що ми ніяк, міські органи влади, ніяк не впливають на формування самих тарифів. А це функція відповідно Кабінету міністрів, відповідного органу, який регулює ці ціни. Також на сесії депутати вирішили реорганізувати залізничну лікарню в міську клінічну лікарню номер 2. З 1 січня медичний заклад передали на утримання міського бюджету. Наразі процес його перетворення триває. Виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов сьогодні отримав посвідчення кандидата на посаду Вінницького міського голови під номером 1. Виконувач обов'язків очільника міста йде на вибори від партії «Вінницька європейська стратегія». На площі перед прозорим офісом його зустрічали депутати міськради і городяни, які підтримують команду, що висунула Моргунову на посаду мера. Вітаю вас. Дякую. Успіхів. Дякую вам. Колеги привітали кандидата, побажали йому перемог та разом сфотографувалися. Сергій Моргунов подякував за підтримку. Він перший із претендентів на крісло Вінницького міського голови, який офіційно зареєструвався. Зізнався, хвилювався, як під час складання іспитів в університеті. Звичайно, я хвилювався, і я думаю, що люба людина на моєму місці би хвилювалася, але я думаю, що ми на етапі такого скоріше такого об'єктивного екзамену, саме територіальною громадою міста Вінниці, ми здаємо цей екзамен. І я, і вся наша команда, яка з 2006 року працювала в місті Вінниці, і я думаю, результат самих виборів або рівень тої підтримки, який буде через місяць, покаже, наскільки ми пройшли цей екзамен. Знаєте, за цей час, що склався вже в їх роботи за цих 10 років, наскільки благоустрій Вінниці покращився, наскільки стало воно красивим, чистим, гарним, квітучим. І просто я вірю цій команді, тому що по питанням, які мені доводилося звертатися неодноразово в міську раду, от мені йшли на зустріч і допомагали вирішити мої питання. Через то я і підтримую цю команду, я б не хотіла, щоб хтось інший прийшов і все зламав то, що було. Електронну базу правопорушень вестиме Вінницька міліція під час виборів. Правоохоронці області запроваджують геоінформаційну систему «Вибори 2015». Вона створена на базі МВС України, працює в режимі онлайн. За допомогою ресурсу українці і журналісти зможуть отримувати оперативну інформацію про правопорядок під час виборчої кампанії. Геоінформаційна система дозволяє в реальному часі довідатися про кількість та характер порушень, в тому числі і в населених пунктах. Плюс є можливість до інформації додавати фото та відеоматеріали. Також система повідомлятиме і про те, як розслідується кожен окремий факт правопорушення.
Про доступність міст говорили у Вінниці. Вперше в Україні саме в нашому місті пройшов форум із включення людей з інвалідністю у процеси реформ. В рамках акції відбулась презентація доступного транспорту, майстер-класи з пересування на візках, читання шрифту Брайля та вивчення дактильної мови. Головна мета заходу – зробити Вінницю доступною для кожного її мешканця. За тим, що відбувалось на інтерактивних майданчиках, спостерігали наші репортери Лариса Бондар та Ірина Корж. Тож їм слово. Сергій Дунаєвський має вади слуху. Каже, глухим у місті надзвичайно важко. Найбільша проблема – працевлаштування. Тільки на роботодавці дізнаються про особливість Сергія, м'яко вказують на двері. Більше того, викликати міліцію самотужки чоловіку практично нереально. Як і пояснити лікарю, що болить. Там, щоб в банках, в університетах, в міліції, там, да, щоб можна було один-два перекладача, щоб вони були везде. Можна було б їх навчити жестів, да? І тоді було б нормально, тоді була б вигода, було б легко, проблем би не було. Не менше проблем у людей із вадами зору, переконує Леонід Кучерук. Адже пересування тротуарами ускладнюють припарковані авто. Не всі світлофори обладнані звуковим супроводом. Немає його і на трамвайних та тролейбусних зупинках для визначення номера маршруту. Така ж ситуація і з банкоматами. Озвучити, щоб могла натискати ту чи іншу кнопку людина і, як то кажуть, на слух знімати кошти і так далі, чи переслати з карточки на карточку. Над доступністю Вінниці вже з десяток років працює громадська організація «Гармонія». За цей час місто кардинально змінилось, стало найбільш доступним в Україні. Тепер визначаються із роботою на наступні роки. Наразі організували перший в державі форум з включення людей з інвалідністю у процеси реформ. Чим більше ми говоримо, чим більше чуємо, а тим більше ми усвідомлюємо, що потрібно зробити. Тому що коли люди з інвалідністю думають, що хай зроблять, чого не роблять. А люди, які без інвалідності, вони просто не знають, як і що це важливо. І надалі допомагати громадським організаціям в покращенні доступності у день відкриття форуму обіцяв виконуючий обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Слідуючий трава, який ми закладаємо в наступному році щодо модернізації по цій програмі, буде з вставленим новою секцією з низькопольний, який буде давати можливість саме людям з обмеженими фізичними можливостями користуватися і траваями теж. Наскільки важливою є доступність, присутні на форумі городяни змогли відчути на собі. Наприклад, долучившись до майстер-класу застосування шрифту Брайля. Це система письма, яка дозволяє незрячим і слабозрячим людям писати та читати за допомогою дотиків. Крихітний, хитромудрий народець. І народець написано у фігурних дужках. Поряд організатори влаштували тест-драйв на інвалідних візках, аби кожен міг відчути та зрозуміти потреби людини на візку. Звичайно, це не ходити, але, в принципі, отак виходить ніби трішечки. Тут же на Майдані Незалежності організували кінотеатр з тефлоперекладом, де демонструють фільми зі спеціальною озвучкою для незрячих. А хто бажав, міг спробувати вивчити деякі літери та слова мови жестів. Доступне місто комфортне кожному. Для людей з вадами слуху та зору, для людей на інвалідних візках, для мам з візочками та дітьми, для жінок на підборах та для кожного з нас. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». Доступність до отримання послуг людям на візках у нашому місті вивчає спеціально створена комісія. За експертів – дівчата з громадської організації «Гармонія». Робочі моменти фіксували на фотокамеру. Впродовж року виїжджали в різні куточки міста. Кажуть, полювали на пандуси та пологі з'їзди. Якщо ми хочемо, щоб наше життя було комфортним і безпечним, ми маємо враховувати потреби кожної людини. Організаторка форуму і громадська активістка Раїса Панасюк запевняє, в результаті співпраці з міською владою місто стало більш доступним та комфортним для людей на візках. Доступність – це вигідно, доступність, тому що коли є доступність, люди будь-яких категорій можуть прийти до закладу і отримати послугу. Доступність – це легко, тому що коли ти плануєш реконструкцію чи будівництво, легше врахувати відразу, ніж потім переробляти. Вінничанин Андрій через травму хребта 6 років тому пересів на візок. Хлопець каже, однією з нагальних проблем є те, що у місті майже відсутні спеціально облаштовані вбиральні. На всю Вінницю їх одиниці.
Облаштувати санвузол для людей з обмеженими фізичними можливостями не так вже й складно та дорого. Для цього достатньо лише встановити широкі двері та декілька поручнів. Такі перила, на думку експертів, зручні і для людей похилого віку, і для вагітних. А двері тут обов'язково мають відкриватися назовні. Двері ми відкриваємо. Наприклад, я заїхав тут є маленький поріг. Але я вже не достану ручку двернути. Ми можемо взятися за поручень, який знаходиться ось тут. Ось тут на парковці, де зазвичай ставлять машини працівники мерії, розгорнули спецвиставку. Тут представлені автомобілі, облаштовані спеціальними підйомниками для людей на інвалідних візках. Також учасники форуму випробували демонстраційні моделі підйомників, які допомагають візочникам, зокрема, дістатися у вагон потягу та зійти на платформу. Не треба напруги, в якому вагоні людина, підкатується ця тележка, супроводжуючи, воно, лебедочка здесь, дуже легко воно вверх-вниз іде, опускається людина на підлогу і поїхала. А цю модель розробили спеціально для шкіл та лікарень. Підіймає на висоту до 10 метрів та вважається антивандальним. Ці два види підйомників вже мають в Одесі, Києві та Харкові. В мерії кажуть, якщо експерти дадуть добро, незабаром вони з'являться і в нашому місті. Щоб вони виступили з пропозицією, відпрацювали, зробили аудит, як вони роблять аудит по нашим вулицям, аудит по нашому вокзалу, вийдемо з пропозицією і, можливо, разом з міською радою, залізничний вокзал. І придбаємо такі підйомні. Форум включення людей з інвалідністю у процеси формування в Україні проводиться вперше і триватиме 2 дні. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал Віта. До форуму вінничани готувались ретельно. Власними руками виготовляли прикраси. Ярмарок робіт майстринь з інвалідністю влаштували біля фонтану на Майдані Незалежності. Місцеві вінницькі модниці поспішали придбати оригінальні авторські сережки, патріотичні кулони та цьогорічний бренд «Увінчаний обідок». Ціна хендмейду символічна – від 20 гривень за виріб. Не забули і про маленьких покупців. Майстрині нашили м'яких іграшок на будь-який смак. Військові новинки, що візьме на озброєння українська армія. Вінничани визначились з іменами, яким довіряють. Залізничні перевезення, чергове здорожчання. Найбільша мілітаристська виставка року відкрилась у Києві. Свої доробки там представляють провідні військові концерни як з України, так і з-за кордону. Розмаїття продукції величезне – від газових балончиків і електрошокерів до бронетранспортерів і танків. Цей автомат із ніжним ім'ям «Малюк» – справжня зірка виставки. Від свого попередника автомата Калашникова у нього залишилося зовсім небагато. Хіба що форма магазину та високі характеристики. Українським «Малюком» уже зацікавилися в Ізраїлі. Виробляти його незабаром почнуть на вітчизняних заводах. Ми вже почали підготовку опитної партії на заводі, на Красиловському рігатному заводі. І якщо у нас прийдуть успішно іспитання, з тими силовими структурами, з якими ми зараз провели передвірні переговори, то, думаю, доволі-таки швидко розвернемо серійне виробництво. З початком збройного конфлікту на Донбасі Україна стрімко опановує повний цикл виробництва зброї. У цьому автоматі імпортні лише кілька деталей, зокрема стволи. Їх виробництво вітчизняні зброярі так і не освоїли. Сейчас линейка состоит из 3 единиц. 2 полуавтомата в магом калибре, 223 и разновидности тут разрисованы, и полуавтомат 308. То есть они оба базируются на схеме Стоунера. Окрім нових розробок, українські інженери постійно модифікують старі зразки техніки. Подекуди це дозволяє перевершити моделі молодші на десятки років. До прикладу, цьому бронетранспортеру 15 років. Нова конструкція, двигуни та коробка передач і сталевий монстр просто рветься у бій. У нього, кстати, дуже хороша проходимость. От, я лично сам на ньому проїжджав, виходив із грязі, із таких місцей, що проходимість, чесно сказати. От. Він ще проходить плав. Може одразу з ходу прийти в одну преграду. Ці протитанкові ракети – жах для донбаських терористів. На відстані у 5 кілометрів вони не залишають жодних шансів ворожим танкам. За оцінкою іноземних експертів, Україна має потужний арсенал, аби протистояти агресору. Тетяна Орлова, новини, телеканал «Віта».
Переймати досвід роботи міської ради у Вінницю завітали колеги зі столиці. Протягом одноденного візиту представники управлінь та відділів Київської міської ради ознайомились із роботою прозорого офісу цілодобової варти. Заступник міського голови Галина Якубович розповіла гостям про стратегію 2020, роботу департаментів міськради, ЖКГ та як у місті вдалося ліквідувати стихійну торгівлю. Управління відповідає повністю за все документальне, організаційне забезпечення. Тобто проведення пленарних засідань, проходження проєктів рішень, тому що у нас в цьому є трошечки проблема. Проблема із електронним проходженням проєктів рішень. У Вінниці відбулась ювілейна церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Імена, яким довіряють». Вже 10 років поспіль до відзнак представляються лідери в категоріях «Тільки перші», «Вибрані лідери», «Почесні лауреати», а також новий проект конкурсу «Вибрані бренди». Детальніше дивіться у репортажі Наталки Доляк. 22 вересня торговий дім «Інтершик» гостинно відчинив свої двері для переможців конкурсу «Імена, яким довіряють». На загальнорегіональному рівні між собою змагались торгові марки і бренди. Хто опинився у числі лауреатів, дізнаємось, зазирнувши всередину. У затишній атмосфері зібралось обране товариство, представники брендів та торгових марок, які вибрали самі споживачі. Необхідною умовою перемоги в ювілейному конкурсі «Імена, яким довіряють» є збереження лідерських позицій лауреатів в сучасних умовах ринку. В будь-який час ми щось купуємо, ми щось робимо, виробляємо, виготовляємо, продаємо, так? А у кожного споживача є потреба в виборі кращого чи їм потрібна якась незалежна думка, незалежні висновки, а ми ці висновки робимо впродовж 10 років. Низка лауреатів вже не вперше отримує перемогу на престижному конкурсі. Особливість його у тому, що за торгові марки голосують споживачі, а також конкуренти. У результаті неупередженого дослідження і обираються найкращі. Це щаслива людина тоді, коли вона робить улюблену справу і коли ця справа приносить користь іншим. І саме оця користь, і саме ця довіра от виражається в цій нагороді. Тому це для нас дуже важливо і дуже почесно. Такі конкурси дають оцінку нашій роботі. Тобто вінничани, вони висказують свою думку про роботу різних компаній в різних номінаціях. Навіть не дивлячись на кризу, організації, установи, фінансові в тому числі, працюють для громадян, для фірм, для організацій. Конкурс «Імена, яким довіряють» виступає ініціатором програми «Я люблю своє Вінницьке». На думку організаторів конкурсу, коли розвиватиметься місцеве виробництво, буде наповнюватись бюджет, створюватимуться додаткові робочі місця, а відтак процвітатиме місцева інфраструктура. У нас є така довгострокова програма, називається «Я люблю своє Вінницьке», коли ми будемо пропонувати нашим вінничанам, своїми гаманцями голосувати за наші вінницькі бренди, щоб підтверджувати їхнє майбутнє саме на нашому ринку. У рамках церемонії нагородження відбувся аукціон фоторобіт, які були представлені на огляд у галереї «Артшик». Отримані від аукціону кошти спрямують на благодійні програми. Наталка Доляк, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Сьогодні вінницькі мерії вітали матусь. На урочисту зустріч запросили жінок, які народили малюків в день міста, а також багатодітних матерів. Трьом вінничанкам присвоїли почесне звання мати-героїня. Державна нагорода присуджується жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Відповідне посвідчення героїням та нагрудний знак вручив виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Подарунки від міської ради отримали сьогодні новоспечені матусі. 5 вересня, в день народження Вінниці, на світ з'явилося 9 немовлят, 4 хлопчиків і 5 дівчаток. Молодим сім'ям презентували дитячі візочки. Не очікували, що такий буде подарунок. Ми надіялися, можливо, пачка памперсів, а тут коляска позвонила. Дуже було приємно. Спочатку здалося, що за мені почулося, але коли другий раз зателефонували, то дійсно коляска була. 4 сина і 2 дочки. Я дуже горжусь цим. Я б без них не змогла. Я не знаю, як це один дитина. Я звикла заботитися о них.
Підготовка до ЗНО-2016 розпочалась. Міністерство освіти і науки розробило умови прийому до вищих навчальних закладів України у наступному році. Згідно проєкту документа, абітурієнти матимуть можливість подати заяви не більше, ніж до 5 вищих навчальних закладів України та не більше, ніж 3 заяви у кожному з них. У 2016 році Міносвіти пропонує зберегти систему пріоритетності заяв абітурієнта, яка виправдала себе цього року. Також проєктом умов вступу передбачено, що виші прийматимуть в абітурієнтів сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, виданий лише у 2016-му. «Укрзалізниця» планує вчергове підняти ціни на проїзд. Щоправда, до кінця року здорожчують тільки вантажні перевезення залізничним транспортом. Пасажирів підвищення поки що не торкнеться. В «Укрзалізниці» кажуть, рівень інфляції значно випереджає темпи зростання тарифів на вантажоперевезення. У жовтні українці відпочиватимуть на один день більше. Згідно з указом президента, 14 жовтня – офіційний день захисника вітчизни. Вже внесено зміни до Кодексу законів про працю, тож цей святковий день буде неробочим. Це була пропозиція президента, і парламент її підтримав. 23 лютого, як і раніше був Днем захисника вітчизни, визнали таким, що втратив статус державного свята. Працівників машинобудівної галузі з нагоди професійного свята привітав виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Він зазначив, нині у Вінниці діє майже 30 профільних підприємств. Вони забезпечують роботою 5 тисяч городян. Квіти та гроші отримали слюсарі, токарі, конструктори підприємств. Грамотами міськради нагородили колективи ПАТ «Маяк», підприємство «Вінниця Трансприлад» та 45-й експериментально-механічний завод. Розвиток промислових підприємств – це така нова і потужна економічна основа нашого міста. Тому що це самі промислові підприємства, це робочі місця, це податки, це вітчизняний товаровиробник, вітчизняна продукція, яка реалізується не тільки там в рамках Вінниці чи регіону, а й навіть України, а й експортується за кордон, і в тому числі України і ЄС. Вінницька молодь змагалась за звання найсильнішого. Міцність своїх м'язів у Центральному парку демонстрували кілька десятків воркаутерів та студентів технікумів, коледжів і університетів. Хлопці та дівчата підтягувались на турніках. Деякі експериментували, заміж танк піднімали дівчат. Вуличний спорт або стріт-воркаут у Вінниці останнім часом стає дедалі популярнішим. Звання найсильніших між собою розподілили воркаутери та студенти з аграрного. Змагання організував спорткомітет Вінницької міської ради разом з місцевими медійниками. Захід пройшов в рамках громадської кампанії «За фізичну активність. Рухаємо Вінницю». Місяць подарує вінничанам астрономічне шоу. У ніч на понеділок небосхил прикрасить гігантський супермісяць в поєднанні з місячним затемненням. Подію анонсували на сайті НАСА. Востаннє рідкісне небесне явище бачили 33 роки тому. Спутник Землі буде здаватися більшим і яскравішим, тому він максимально наблизиться до Землі. Водночас, коли наша планета проходитиме між Сонцем і Місяцем, її тінь поглине місячний диск більш ніж на годину. Сонячні промені, які все ж долинуть до небесного тіла, зафарбують його в кроваво-червоний колір. На цьому ми завершуємо випуск. Гарно вам провести вихідні та лише позитивних емоцій. Далі погода, а вона буде теплою, проте з дощем. «26 вересня у Вінниці мінлива хмарність, місцями невеликий дощ, гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі плюс 11, плюс 16, вдень 23-28 з позначкою плюс».